Хмельничанка Вероніка Стрельченко – одна із організаторок благодійної вікторини «Квіз ООН». Протягом 2 років волонтери зібрали під час інтелектуальних ігор понад 600 тисяч гривень. І ці кошти спрямували на закупівлю дронів та аптечок для війська. Цьогоріч Вероніка Стрельченко стала лауреаткою премії міського голови. Нагороду отримує у День молоді. Незалежно від того, скільки вам років, ви молоді люди. А свою діяльність в молодіжному секторі, як волонтер, взагалі я розпочала з 2013 року. Тоді долучалася і до організації різноманітних фестивалів молодіжних, які в нас проходили, зокрема малої акустичної сцени, також творчі вечори. Цьогоріч розмір премії – 8 тисяч гривень. Її лауреатами стали 20 активних хмельничан. Це активні учасники мистецьких заходів, волонтери, ті, хто робить внесок у національно-патріотичне виховання та розвиває молодіжну політику у місті. Вам дякую за те, що ви проявляєте активність. Мені завжди надзвичайно приємно відзначати молодих людей, тому що тільки молоді люди насправді є рушієм всіх змін. Я вам щиро бажаю мріяти. Вірити в свої мрії, багато працювати, щоб ці мрії ставали реальністю, мріяти і вірити і працювати в Україні, бажано працювати в Хмельницькому. Ну і щиро бажаю ніколи вам не опускати руки. Ще 5 хмельничан отримали до Дня молоді грамоти та подарунки. Серед них Анастасія Гаврилова, яка у міському центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання організовує майстер-класи, спортивні заходи та благодійні флешмоби на підтримку Збройних сил України. Наша задача – працювати з дітьми так, щоб правильно і доступно пояснити їм, що відбувається навколо, щоб вони розуміли, наскільки важливо бути патріотом і бути вихованим правильно, і відчувати дійсно любов до своєї країни. Тому що навіть ті малюнки, які, наприклад, діти створюють самостійно разом з педагогом, і потім вони відправляються на передову нашим захисникам, це також дуже важливо, це для них підтримка. Молодь, яка робить внесок у розвиток міста та країни, підтримуватимуть і надалі. Наступного року, сподіваються, кількість лауреатів та розмір премії зросте. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.